Всім привіт, з вами Дартин Янич, і сьогодні я розповім про ті самі дома для українців, які будуються тут в Ірландії. До сьогоднішнього дня в мене була інформація про 3 об'єкти, але зараз, прямо зараз, ось півгодини тому, з'явилася інформація про ще один об'єкт, тому їх цілих 4. Об'єкт – це сам райончик, де побудовані ці дома. Я так почав їх називати. До речі, десь тут в відео я розповім, де саме знаходяться ці дома. Тому дивись без перемоток, а то все пропустиш. Перший об'єкт, про який майже всім відомо, це ті самі дома в місті Корк. І, до речі, не за містом Корк, не під Корком, не біля Корку, а в самому місті Корк. І цей об'єкт нараховує 64 будинки. Об'єкт номер 2 – це Слайго. І, до речі, в Слайго, не поруч зі Слайго, не за Слайго, не десь там, а в самому місті Слайго. Його ще будують, і він сам трохи менший, і нараховує лише 22 будиночки. До речі, ходять плітки про те, що 24 липня туди вже будуть заселятися люди, тому може бути так, що на момент цього відео вони вже будуть там жити. Якщо в когось є якась інформація, пишіть тут в коментарях. Об'єкт номер 3 знаходиться в Тіперері, але ніхто ще не знає, де саме. Я там ще не був, я там ще не їздив, я лише сьогодні про це дізнався. І об'єкт номер 4 – це просто покрита мраком якась страшна таємниця. Ніхто нічого не знає, але всі дехто знає, що він існує. До речі, самі будинки знаходяться не просто десь в містах, а в таких місцях, де поруч є великі ТЦ, є зупинка, і тому навіть сім'ї без автомобілів будуть почуватися комфортно. Самі по собі будинки виглядають дуже гарно, навіть можна побачити, що вони зроблені з любов'ю. Кожен будиночок має місце для авто перед домом і маленьку ділянку землі за домом, що дає невеличку таку приватність, і це просто дуже гарно виглядає. До речі, сам райончик виглядає теж дуже охайно, навіть не дивлячись на те, що газони ще не проросли і все таке чорно-біле, але це дуже круто. І так я вже побачив 88 будинків із 700 запланованих. Я думаю, що це буде 10-15 таких собі маленьких райончиків по Ірландії. До речі, умови проживання. Це 40 євро щотижня. Я так розумію, що це вивоз сміття або інтернет. Оплата комуналки і 16% від сукупного доходу сім'ї. Сроки, на які надається це житло, теж поки що плавають. Кажуть, що срок експлуатації цих домівок 60 років, але за 3 роки їх планують передати в Україну. До речі, я не думаю, що це крута ідея. На цьому моменті я вже бачу, як на дачі якогось депутата стоїть пара таких домівок, типу, чисто для охорони, або я не знаю. І це якось засмучує. І тут ми підходимо до питання, як все ж таки отримати такий будиночок. Можна помітити на відео, що не всі будинки ще заселені. І не всі будинки ще добудовані. Але це взагалі не привід бігти швидко до якихось волонтерів або організацій і казати «мені срочно, мені потрібно» і т.д. і т.п. Тому що iPass сам вирішує, кому надавати це житло. В цьому плані ірландці взагалі дуже-дуже круто зробили. Єдина інфа, яку нам надають, це на дома претендують сім'ї складом з 4 осіб. Але якщо в сім'ї хвора людина, чи є якісь серйозні проблеми з цим пов'язані, ця сім'я в пріоритеті. Друге, сім'ї беруть з баз даних iPass, тому якщо люди приїхали і розділили сім'ю, щоб типу більше получати виплат, ну, хто вам доктор? І найголовніше, вони самі обирають, кому надати житло, тому ніхто не може якось там написати, промутитись, я не знаю, підключити знайомих, подзвонити, комусь щось знайти. Ні, це не працює, це потрібно лише чекати. Ще ми знаємо, що організація, яка обирає сім'ї, намагається обирати людей, які живуть як на умова ближче до цих домівок, щоб дітей не приходилось перезаписувати з однієї школи в іншу. До речі, той факт, що родина платить відсоток від сукупного доходу, теж можна зрозуміти як натяк на те, що селять людей, які працюють і будують своє життя, а не тих, хто приїхав, ну, розуміти, відпочити.
Тому відповідь на питання, а як таки отримати цей будинок, це ніяк працювати, чекати і сподіватися. До речі, наскільки я чув, коли iPass зв'язується з людиною, щоб запропонувати будинок, вони питають багато всяких запитань, в тому числі, звідки ви, чи є у вас житло в Україні, яка взагалі ситуація і т.д. і т.п., чи будете ви повертатися назад. Тому що вони дуже-дуже ретельно підходять до цього моменту. До речі, де воно знаходиться? В Корку, в Слайго. Геопозиція буде прямо внизу, точечка на Google Maps. Тіперарі, якщо я знайду, я теж додам внизу, але я не знаю, коли це буде, і чи знайду, чи як це буде. Тому це так, може бути. А на цьому у мене все, тому пишіть коментарі, що думаєте по цьому поводу. Як вам взагалі сподобались будиночки чи ні, і до скорого!